покласти край колективній безвідповідальності енергетичної нацкомісії, вирішили півсотні депутатів і звернулися до Конституційного суду. Той має розтолмачити не тільки, чи законно призначили НКРЕКП, а й, ймовірно, з'ясувати, чи справедливі ціни на енергоносії у наших платіжках. Бо за кризу в енергетиці держави де-юре зараз не несе відповідальності ніхто, заявив нардеп Олексій Кучеренко. А до чиновників, які визначають і тарифи, є чимало питань. Чи чисті на руку, вже з'ясовують у парламентській слідчій комісії. У нас в боргах вугільна галузь сьогодні, Енергоатом, Укренерго, облгази, Трансгаз, взагалі вся житлово-комунальна енергетична сфера. Нас чергове надурили з цією незалежною нацкомісією. Сьогодні запитай, а хто відповідає за той безлад, який сьогодні є в комуналці, в енергетики, і ніхто не скаже я, бо Кабмін буде казати, це незалежний регулятор. Незалежний регулятор буде казати, хто завгодно чи що ні.